Василь Мовчан тримає синову нагороду. Приїхав по неї з Кременчука. Дмитро був один із членів екіпажу гелікоптера «Мі-2», що розбився навесні неподалік Краматорська. На його борту було 5 людей, 3 з них – уродженці Полтавщини. Чоловік каже, знає, за що його син віддав життя. Ми з матір'ю гордимося своїм сином. Трудно йому, то не струсило, виповнив свій долг перед родиною, перед народом України до кінця. Син був моєю надіждою і опорою. Судьба служилась так, він мене должен хоронити. А хороню я його, от це обідно, батьками. Хорошою людиною він був. За нагородами та почесними відзнаками від керівництва області, міста та частини на сцену піднімаються армійці. Олексій Редькін – командир 1-ї вертолітної ескадрильї. В армії 10 років. 2 роки тому зі Львова перевівся до Полтави. Офіцер вивозив поранених і в зоні АТО. За час служби, говорить, збройні сили змінилися. Однак нинішніх реформ недостатньо. Реформи повинні бути називатися реформами, а не видимістю цих реформ. Також хотілося б звернутися до нашему руководству, чтобы на армию более, скажем так, внимания уделяли больше, потому что у нас есть очень много друзей, которые служат в структурах Министерства внутренних дел. Гораздо лучше ассигнование, техника, обмундирование, зарплаты. У людей очень большой настрой, потенциал, люди хотят, только дайте возможность это сделать. У залі Центру естетичного виховання – солдати, сержанти, прапорщики та офіцери. Стаж армійської служби Сергія Борулі – 20 років. Говорить, зараз краще стали ставитися до військових і техніки вдосталь для виконання бойових завдань. Завдання в нас в основному служило в авіації для забезпечення польотів, літальних апаратів, обслуговування аеродрому. Після офіційної частини для військових влаштували концерт симфонічного оркестру. Юлія Кравець, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.